І наша наступна історія про азовця Петра Скрипку, який з початком Великої війни приховав від ВЛК хворобу, став на захист країни. Та коли бійця все ж комісували, продовжив допомагати побратимам. Попри невтішні прогнози лікарів, ветеран пішки вирушив у мандрівку з України до Лісабона, аби зібрати якомога більше донатів. Дійти до кінцевої точки таки завадила хвороба, але трохи підлікувавшись, вирушив у нову мандрівку, цього разу Україною. Вікторія Гетьман зустріла марафонця у Вінниці. Ось так, друзі, йдемо. Дощ наче трішки припинився, але все одно трішки сипе. У руках селфі-палиця, на плечах синьо-жовтий стяг. Так, у пішу подорож країною вирушив колишній азовець Петро Скрипка. Аби зібрати кошти для побратимів, йде від Києва до Івано-Франківська. Ми відкриваємо збір військовим третьої ШБ на пікап і на погрузчик. І ось по дорозі перший обласний центр після Києва. Перед Вінницею нападало снігу і було досить важко йти по узбіччю, бо була така каша, і по ній важко йти. Я багато людям говорив, що кажу, мені важко сіти по узбіччю. Кажу, уявіть, як наші військові там в окопах. А як там на фронті, він знає на щуток. У лютому 22-го, попри діагноз розсіяний склероз, Петро пішов захищати країну. Тоді хворобу від медкомісії приховав. Спочатку боровся з окупантами на запорізькому напрямку, а згодом під Бахмутом. Я не можу залишатися осторонь, коли в моїй країні війна. Не зважаючи, там хворий я, не хворий, я роблю те, що від мене залежить. А все ж хвороба далась в знаки, і за рік служби азовця комісували. Та довго всидіти на місці ветеран не зміг. Ось ця піша мандрівка на велику відстань вже друга. Під час першої хотів дістатись від Києва до португальського Лісабона. Побратим мені сказав, що це навіть, каже, буде небезпечніше, каже, чим в окопах, тому що, каже, ти не знаєш, хто тебе зустріне на дорозі, як поведуть себе люди. За більш ніж 3 місяці подолав понад 2000 кілометрів. Іде дощик. Ось так, друзі, разом з вами ми пройшли, ми змогли. Крутяк, чесно скажу. Та мандрівку довелось завершити на півшляху у Німеччині. Далі йти сил вже не мав. Та мети своєї досяг. Зібрав понад 1,5 мільйона гривень для побратимів. Дуже дякуємо Петру Скрипку, його марафону добра. Сподіваємося на подальшу плідну співпрацю. У цю другу пішу подорож вирушив після лікування. Її транслює онлайн. І каже, його впізнають і зустрічають ледь не у кожному місці. Все, брате, тримайся. Дякую. Дякую вам. Будь здоров'я. Тримайтеся. Дякую вам велике. Цілий день крокує, ночує, де прийдеться. Переважно Петра запрошують на ніч ті, хто слідкують за його мандрівкою. На цей раз розраховує зібрати 1 мільйон гривень. Українці задонатили уже 200 тисяч гривень. Стріми бачили, тому знали, що будуть тут проходити, чекали. До Івано-Франківська порахував, дійде за 2 місяці. Вже має в планах ще одну мандрівку. Після перемоги. Мріє підкорити гору Аюдах в українському Криму. Більш відому як Ведмідь гора. І підняти на вершині ось цей синьо-жовтий прапор. Вірю і знаю, що Крим буде знову в Україні. Ми поїдемо туди на море ще всі разом. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.